Прифронтові Авдіївці так і не ввімкнули світло. Через обстріли аварійники припинили ремонт, повідомив очільник області Павло Жебрівський. За його словами, на підконтрольній Україні території порив ліквідували, а от зайти на окуповану частину монтери не змогли. Бойовики відкрили вогонь у бік міста. Постачання струму спробують відновити завтра, каже Жебрівський, якщо противник не стрілятиме. Тим часом в Авдіївці на стадіоні розгорнули гуманітарний пункт. Під час затища військові та місцеві волонтери роздають людям речі, які надходять з усієї України. Цей одяг і харчі відгукнулися і благодійники з-за кордону. З усіх куточків України, навіть з Латвії, привезли свої речі для того, щоб вдягнути цивільне населення, яке постраждало внаслідок обстрілу. І от речі, які потрібні для видачі, ми організовуємо видачу на стадіоні. На жаль, ми не можемо всі речі вивезти, бо дуже багато є, навіть в школі в місті знаходиться. Плануємо на наступний тиждень також провести таку акцію.